Шановні колеги, за дорученням голови комітету Андрія Павелка доповідаю, що у проєкті розкладу пленарних засідань на цей вівторок законопроєкти щодо змін до бюджетного кодексу підготовлено комітетом та надано відповідні висновки. Але окремо звертаю увагу, що у червні за підсумками розгляду на засіданні комітету звіту Кабінету міністрів про виконання державного бюджету за 2017 рік та звіту Рахункової палати за минулий рік надано відповідні висновки комітету. І таким чином ці документи готові для розгляду Верховною Радою України. Але, на жаль, я їх не бачу в порядку денному. Тому звертаю увагу керівництва Верховної Ради. Я прошу уваги, тому що це вже має системний характер. Я нагадаю, що в минулому році такий звіт аналогічний теж не розглядався Верховною Радою України. Хоча відповідний висновок комітету з питань бюджету був наданий ще у травні минулого року. Ми створюємо новий закон про Рахункову палату, ми оновлюємо склад Рахункової палати, а таке враження, що ми добровільно відмовляємося від елементів парламентського контролю. Державний бюджет – це кошти платників податків. І як вони ефективно використовуються, мають знати всі платники податків, всі громадяни України. Тому я прошу звернути на це увагу і включити в цьому році, на наступному пленарному тижні, звіт Кабінету міністрів про виконання бюджету за минулий рік. Дякую за увагу.